Юлія Тимошенко припинила голодування, але їсти так і не почала. Її донька і адвокат поскаржили, що екс-прем'єр не може отримати передані ними продукти, які німецький лікар рекомендував для виходу з голодування. Тимошенко знадобиться 10 днів для виходу із голодування. Лише після цього можна буде розпочати лікування. Так вирішив німецький лікар Тимошенко Луц Хармс, розповіла донька екс-прем'єра. Але поскаржилась Євгенія з передачею до матері, її не пускають. Доктор нам розписав, що і в лікарні цього нет, що він розписав. Да, поэтому нам нужно передавать, но пока мы не знаем, когда это к ней дойдет. Адвокат Тимошенко Сергій Власенко розповів, біля палати вхід загородив чоловік у цивільному, який назвався представником колонії, але нічого не пояснив. Згодом головлікар медзакладу заявив, пацієнтка була на процедурах. Надвечір Власенка впустили до неї. Адвокат розповів, Тимошенко досі голодна, бо продукти, передані зранку до колонії на перевірку, вона так і не отримала. Натомість заради неї лікарню обладнали камерами спостереження, які з'явились навіть у процедурному блоці. В тій палаті, де роблять і в тому числі і процедури, стоїть три відеокамери. Навіщо це робиться, не зрозуміло. Наскільки відомо, і в процедурній кімнаті, в якій відбуваються основні процедури, теж стоїть відеокамера. Тобто, хто за цим споглядає і навіщо вони за цим споглядають, і що вони при цьому роблять, не зрозуміло. Сьогодні з'явилися нові подробиці історії з синцями. Судмедексперти засвідчили, 26 квітня вони справді були на тілі Тимошенко. Однак їх походження лишилось нез'ясованим, бо Тимошенко відмовилась від огляду. Відповідно до заключення експертів щодо судово-медичного обстеження, вони визнали, що на тілі Юлії Володимирівни Тимошенко є два синця. Тричі було запропоновано Юлії Володимирівні пройти безпосереднє обстеження для того, щоб досконало визначити, вивчити зміни на її тілі. Однак тричі була дана відмова. Тепер за здоров'я Тимошенко цілковито відповідає її німецький лікар Хармс, заявила міністр охорони здоров'я. Ліки для екс-прем'єра, за словами Раїси Богатирьової, він привіз із собою. Марія Васильєва, Андрій Барташов, Сергій Олексієв, ТСН 1+.